Вітаю в ефірі новини на відкритому, в студії Олександра Філь. І про події п'ятниці від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. День перемоги вдома. Урочистостей 9 травня в Україні цьогоріч не буде, але без привітань ветеранів не залишать. Захисні маски для сусідів. Мешканці Волоського допомагають один одному берегтися від коронавірусу. Музейники звернулися до Кабміну. Кажуть, відновлювати нормальний режим до кінця карантину недоцільно. Висаджують дерева і квіти, відновлюють освітлення, лагодять дороги та проводять сезонну профілактику фонтанів. Комунальники продовжують чепурити Дніпро. Про це та інше більш детально. День перемоги вдома. Урочистостей 9 травня цьогоріч в Україні не буде. Кабмін скасував паради та масові заходи через загрозу поширення коронавірусу. Відзначатимуть онлайн 75-ту річницю перемоги у Дніпрі. Протягом дня в ефірі місцевих телеканалів проходитимуть онлайн-трансляції заходів із вшанування пам'яті героїв, а також демонструватимуть тематичні фільми та передачі. Однак ветеранів Другої світової привітають особисто у кожному регіоні. Ще вони отримують матеріальну допомогу. Загалом на Дніпропетровщині фінансову підтримку одержать 872 ветерани. Обласний бюджет виділив на це 1 мільйон 800 тисяч гривень. Кожному ветерану виплатять по 2 тисячі гривень. В цьому році ми відзначаємо ці дві перемоги в карантинних умовах. А це означає жодних масових зібрань, жодних публічних демонстрацій. Пам'ятайте, що саме ветерани Другої світової війни наразі знаходяться у підвищеній зоні ризику по здоров'ю. Бережіть себе і будьте здорові. Зі святами! 6 кривавих років, 60 країн, 80 мільйонів життів та 100 мільйонів загублених доль. 75 років тому завершилася Друга світова війна. Вона прийшла несподівано і розділила життя людей на до і після. Минають роки, і все менше серед нас живих учасників і свідків тих кривавих подій. Але журналістам відкритого вдалося поспілкуватися з тими, кому довелося зустрітися з війною віч на віч. Сьогодні в 4 часа утра, без всякого об'явлення війни, германські вооружені сили атаковали границы Советского Союза. Началась Великая Отечественная война. О 4-й годині ранку 22 червня 1941 року, поки люди мирно спали, Німеччина напала на Радянський Союз. Віктор Петрович Абрасимов з того покоління, на долю якого випали важкі випробування Другої світової війни. Тоді, в 41-му, йому було лише 13. І незадовго до нападу ворога він став юнгою на кораблі Вольської флотилії. Там і зустрів війну. Друг, що такого? Бу, і наш корабль, от так. Я вискакиваю, а это железяки, бух, что такое? Я за борт смотрю, идет труха, дерево. И ведущий, капитан второго ранга, сигналы, ту-ту-ту, шлюпка подходит, Абросимов, так, слази быстрее в шлюпку и на передний, подорвался на противотранспортной мине. Міня, наш перший корабль. На кораблі, де ветеран прийняв бойове хрещення, він пройшов усю війну. Розповідає, щодня їм ставили нові завдання – вивезти поранених зі Сталінграду, переправити техніку, провести під охороною бойову флотилію до місця виконання бойового завдання. Каже, небезпека завжди була поряд, однак доля його берегла. За всю війну отримав лише декілька поранень. Віктор Петрович не приховує – було страшно і важко. І в одній з таких тяжких операцій ночі я отримав от огневое ранение. Вот эти два пальца, видите? Вот они у меня висели. Але
Але боязко було і на суші. Олені Петрівні виповнилося 11, коли вона вперше почула це слово. Каже, навіть не знала, що воно означає, але не все життя запам'ятала слова батька. Ти знаєш, треба піти на базар і зробити закупку, тому що зараз війна почалась, зараз не буде ні в магазинах, нічого нігде не буде. Батько не помилився, говорить Олена Петрівна. Важко було дістати навіть шматок хліба. Кушати нічого було абсолютно. А невдовзі, розповідає жінка, вона й побачила, що таке війна. Стрілянина, бомбардування застали її в Житомирі. Згодом довелося познайомитися із ворогом. Ну, в бомбоубіжище німці прийшли. І прийшли, просмотрели у всіх. Там у якогось сусіда були сапоги, зняли з нього. 9 травня 2020 року Україна відзначає 75-ту річницю перемоги над нацизмом. І з кожним роком серед нас залишається все менше живих героїв, свідків та учасників тих страшних подій. Але щороку ветерани, які ще мають сили, одягають свої святкові піджаки з відзнаками і з посмішкою згадують найщасливіший день у своєму житті. 9 травня – День перемоги. Дар'я Пшенична, Костянтин Кесар, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». У лікарні Мечникова турбуються про ветеранів та учасників Другої світової протягом усього року. Особлива увага до них напередодні травневих свят. Профілактичні огляди стали вже традиційними. Пацієнтів оглядають вузькі спеціалісти, ветеранам проводять потрібні обстеження. Тих, хто приїхати до лікарні не в змозі, відвідують вдома. Деталі в наступному сюжеті. Семен Семенович Фрідман – син полку. Коли почалася війна, йому було лише 8. Каже, втік з дитбудинку на фронт. Пройшов з батальйоном майже всю війну. Потім закінчив школу, відслужив в армії, здобув професію механіка та пішов працювати. Зараз йому 86. Вік поважний, але на людях чоловік не нарікає на здоров'я. А не можна жалуватися, іначе тебе любити не будуть. А я хочу, щоб мене ще любили. Жалуватися не буду. Хоч Семен Семенович і не жаліється, іноді зустрічі з лікарями не уникнути. Цього разу він у Мечникова на профілактичному огляді. Пацієнту провели повне обстеження. І попри відсутність скарг, медики виявили деякі проблеми зі здоров'ям. Тож відразу направили до вузьких спеціалістів. Семен Семенович, ми познайомилися зовсім недавно. Семен Семенович осмотрели врач-невропатолог, кардіолог, уролог, виповнена кардіограма, УЗІ серця. Перебуває зараз у лікарні і Уляна Васильівна. Вона також дитина війни. 90-річна жінка потрапила до медиків із переламом шийки стегна. Її прооперували і прогнозують швидке одужання. А напередодні 9 травня лікарі вітають жінку із Днем перемоги. 85 років перемоги. Це все для вас. Щиро дякую. Щороку до травневих свят в лікарні Мечникова обстежують ветеранів та учасників Другої світової війни, говорить головний лікар Сергій Риженко. Тих, хто не в змозі приїхати до медзакладу, лікарі навідують вдома. Всі ветерани, які сьогодні нуждаються в медичній допомозі, безпрепятственно приїжджають в лікарню Мечникова з допомогою наших врачів і медсестер. Ми робимо все можливе, щоб продовжити їх життя. Стараємося максимально обслідувати і назначити лікування. Прощаючись з нами, Семен Фрідман говорить, йому 86, але він продовжує радіти життю. Кілька років тому ще й почав писати вірші. Звісно, здебільшого вони присвячені буремним рокам Другої світової війни. І воно йде, свідчить битви грозної, з букетом роз і маков полевих. Запам'ятайте їх, поки не пізно, поки вони живуть серед живих. Марія Бондар, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий». Сьогодні в Україні День пам'яті та примирення, а завтра – День перемоги. З 2015 року ці дні ми святкуємо у новому європейському дусі. У радянські часи існував міф, що СРСР самостійно переміг у Другій світовій війні.
Наразі світ, а разом з ним і Україна, поволі позбавляються цих міфів. Потроху відходять паради, змінилися зміст і символіка свята. Краще збагнути події минулого та докопатися до істини допомагають історики. Сьогодні у студії відкритого заступниця директора Дніпропетровського національного історичного музею імені Дмитра Яворницького Валерія Лавренко. Вітаємо вас, Валерія. Розкажіть, будь ласка, у Європі саме 8 травня символізує перемогу над нацизмом, бо цього дня Німеччина капітулювала у Другій світовій війні. Тобто, якщо правильно розуміти, 9 травня – це міф і варто вшановувати загиблих саме на день раніше? Ні, не міф. Просто розбіжність 8 і 9 травня зумовлена хронологією підписання капітуляції. Власне, 7 травня була перша спроба підписання беззаперечної капітуляції у Реймсі. І, власне, від Радянського Союзу підписував цю капітуляцію генерал Іван Суслопаров, який не мав таких повноважень і не мав директиви від Москви підписувати цю капітуляцію. І, власне, тому Сталін наполіг на ще одному підписанні капітуляції, яке відбулося у передмісті Берліна-Карлсхості. І відбулося воно о 23.43, 8 травня. І, відповідно, за Берліном це була 23.43, а за Москвою це була 01.43. Тобто, таким чином, беззаперечна капітуляція, яку визнало радянське керівництво, була за московським часом підписана, ну, дійсно, 9 травня. У 2004 році, 22 листопада, Організація Об'єднаних Націй видала резолюцію, якою вона рекомендувала, окрім днів перемоги і днів визволення, вшановувати дні пам'яті і примирення. І от з 2015 року в Україні встановилась така практика, коли ми розділяємо День перемоги над нацизмом 9 травня і День пам'яті і примирення, коли ми вшановуємо переважно жертв війни 8 травня. А що слід розуміти під примиренням? Під примиренням слід розуміти те, що нам сучасним, наше минуле не заважає комунікувати, не дивлячись на те, яку б сторону не займали наші предки. Тобто, що сучасні українці цілком можуть бути в одному військовому підрозділі, і українець зі Львова, чий прадід був бійцем УПА, і українець Дніпра, чий прадід був бійцем Червоної армії. Ті люди, які мають, ну, дуже різні трагічні історії сімейні Другої світової війни, що вони спільно можуть комунікувати і навіть можуть спільно виступати на одній стороні в військовому конфлікті, що ми бачили в рамках протистояння України російській агресії на сході. Скажіть, будь ласка, символом Дня пам'яті та примирення і Дня перемоги став червоний мак. Чому саме ця квітка і що вона уособлює? Мак символізує жертву, віддану на алтар війни. Це такий європейський символ. В принципі, він був присутній і в вітчизняному наративі. От, наприклад, там далеко не ходити, в Севастополі на місцях боїв розповідали, що тут росте багато маків, тому що тут було пролито багато крові. Тобто цей символ, він, ну, в народній пам'яті існував, ну, і на наших українських теренах. В Британії є така практика, що мак у вигляді значка можна купити за завищену суму, за 5 фунтів, це, ну, багато достатньо, але ці 5 фунтів потім йдуть на підтримку ветеранських організацій. Я думаю, що, ну, Україні, в принципі, подібна практика б не завадила. Дякую, що завітали на відкритий. Сьогодні говорили про День примирення та День перемоги, про вшанування подвигу українського народу та його внесок у перемогу. У студії відкритого була заступниця директора Дніпропетровського національного історичного музею Дмитра Яворницького Валерія Лавренко.
У центрі Обухівської громади чепурять пам'ятники до 9 травня. На подвір'ї місцевої школи – нове погруддя генерал-майору Василю Каруні, яке 3 роки тому поцупили вандали. А в парку, де люблять збиратися мешканці, реконструювали стелу. До доброї справи долучилися й небайдужі жителі, й меценати. Осучаснені пам'ятки, здається, тепер з новою силою увічнюють славу 152-ї стрілецької дивізії, яка форсувала Дніпро під час Другої світової. Доторкнулася до історії наша знімальна група. Ця стела височіє посеред Обухівки 40 років. Вона – символ успішного форсування Дніпра у 1943-му. 152-га стрілецька дивізія прорвала оборону ворога і взяла участь у визволенні від нацистів тодішнього Дніпропетровська. Події, які стали історією, переповідає пані Людмила. Тут були дуже криваві бої. Є місцева жителька, яка навіть це помне, казала, Дніпро було красне. Вода була красна. Іменно місцеві жителі допомагали воїнам переправлятися через Дніпро. Звісно, були там і пароми, і лодки. Люди кажуть, із хат знімали двері, знімали з погрібів двері дерев'яні, переправляли солдатів. Поки стела була новенька, то й ремонту не потребувала. Та час владний над бетоном. Ще й погодні умови даються в знаки. В одному місці фарба полущилася, в іншому постамент пішов тріщинами, а в третьому сходи просіли. Зазвичай чепурили пам'ятку до свят місцевим коштом. Цьогоріч, кажуть у селищній раді, у скарбниці грошей обмаль. Вирішити проблему допоміг меценат і бізнесмен Михайло Кошляк. Хочу висловити слова вдячності людині, бізнесмену, меценату, який допоміг селищу відреставрувати, відремонтувати пам'ятник загиблим воїнам. Один із пам'ятників, у нас 8 таких пам'ятників в селищі. Звичайно, не встигаємо десь трошки не вистачає грошей, десь не вистачає бюджету, але є добрі люди, які бачать, що є потреба в допомозі і зробили красивий ремонт сьогодні. Цього пам'ятника я говорю про Кошляка Михайла Анатолійовича. Він їде, завжди остановиться, завжди спитає, тетя Люда, що вам помогти, чим вам помогти? Сказала йому, поможіть пам'ятнику, тут трошки окультурить оце місто, більш цивілізовано. Він, пожалуйста, приїхав, поміг, що там, наняв людей, люди відремонтували. Я йому дуже вдячна. Стелу пофарбували, начистили зірку, на п'єдесталі оновили золотою фарбою рядки, а зелену зону навколо прибрали. Готовий до свята ще один пам'ятник в Обухівці – легендарному генерал-майору та командиру 152-ї стрілецької дивізії Василю Каруні. Спочатку воїни 152-ї дивізії на 45-ту річницю Дня Перемоги зібралися в нашому селищі. І вони вирішили, що головному командиру 152-ї дивізії поставлять цей пам'ятник. За сприяння сина Євгенія Каруни замовили цей пам'ятник. 3 роки тому погруддя поцупили вандали. Та для злодіїв воно мало не історичну цінність, а матеріальну, бо було виконане з бронзи. Аби відновити бюст, школа звернулася до дніпровського скульптора Володимира Небоженка. Той передав ескіз, але за фігуру не взявся. Мовляв, робота копітка, а вік вже не той. Зголосився відродити погруддя інший майстер – Олександр Багнюк. Відтворював не з бронзи, а з різних металевих сполук. Тепер Василь Каруна знову пильно вдивляється в далечінь. Його погляд і крізь роки говорить – ворог не пройде. Валентина Мінаєва, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Захисні маски безкоштовно. Мешканці села Волоського Новоолександрівської об'єднаної громади допомагають один одному захищатися від коронавірусу. Оскільки в селі аптек немає, селяни шиють захисні засоби самотужки. Так, поки дітлахи на карантині, вихователі облаштували швацьку майстерню у дитсадку. Деталі в нашому сюжеті. Майже 2000 жителів Волоського також пристосовуються до карантинних умов. Ось цей дитсадок «Ромашка», який через пандемію тимчасово не приймає дітлахів, перепрофілювався на швацьке виробництво. Вихователі відшивають маски та роздають їх безкоштовно односельцям. Ходімо, побачимо технологічний процес. Всі
сіла за машинкою директорка закладу пані Юлія. Розказує, за першою освітою закрійниця модельєрка. Однак навіть і подумати не могла, що ці навички стануть у пригоді в дитсадку. Взятися за голку спонукав карантин. Чому виникла така ідея? Тому що маски, я подивилася в інтернеті, по телевізору, що дуже великі гроші коштують. Ось, а на самому ділі вона коштує копійки. Чому не зробити для людей такий подарунок, чи як називати? Благотворительність, да, і не подарувати тим пенсіонерам, тим нуждаючим багатодітним сім'ям, у яких немає кошти, щоб придбати цю маску. Тому і я запропонувала своєму колективу, вони відгукнулися. Разом з директоркою працюють у вихователі. Робота в них вже налагоджена. Один нарізає тканину, інший складає в кілька шарів, третій прошиває, а четвертий кріпить резинки. За день виготовляють до півсотні масок. Тканиною забезпечують самі односельчани. Складаю отак, от усю мої заготовки. Це в поміч шить, щоб їй легше було шити. Складуємо, сколюємо булавочками ось. От. Потім, коли вже прошиті, вони обрізаємо ниточки лишні, де що, щоб вони більш культурно виглядали. Ось такі, ось тільки що нашили, обшили. Маски як для дорослих, так і дітей. Їх не продають, а роздають людям безкоштовно через крамниці та поштове відділення. Ці маски, вони безкоштовні. Вони приносяться от на поштове відділення. Поштове відділення працює, і будь-яка особа, яка приходить до пошти, вона може або взяти цю маску попросити, або спеціально за цією маскою прийти. Перш ніж надягнути маску, її радять випрати та відпарити. З початку карантину виховательки дитсадка вже шили понад 1000 масок. Та кажуть, на цьому не зупиняються. Готові захисні засоби видавати на гора доти, доки буде необхідність. Вікторія Вахрушина, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». Музейники Дніпра звернулися до Кабміну через послаблення карантину. Переконані, відкривати музеї до повноцінного відновлення роботи громадського транспорту недоцільно, бо працівники не зможуть дістатися до роботи. До того ж, частина співробітників – люди літні, і вихід з карантину ставить під загрозу їхнє здоров'я. Крім того, музеям знадобляться додаткові кошти на щоденну дезінфекцію приміщень та засоби індивідуального захисту для персоналу. Музеї мають величезні проблеми щодо виходу з карантину. Це стосується того, по-перше, так, працівники, які працюють безпосередньо з відвідувачами, це доглядачі музеїв, це касири, це особи віком 60+. Тобто, як вони будуть працювати, якщо карантин ще триває. Коронавірус найбільше живе на папері та на склі. Газети, журнали, книжки і таке інше. І ось мені цікаво, як це дозволяє, значить, як в постанові було, відкривати бібліотеки. Але є дуже така логічна рекомендація. Для проведення дезінфекції фахівці рекомендують звичайні побутові засоби 0,5% хлору або 60-80% спирту. Ось ми будемо проспиртовувати кожну сторінку книжки чи кожний сантиметр поверхні наших експонатів. Ну, логіка де? Висаджують дерева і квіти, відновлюють вуличне освітлення, лагодять дороги та проводять сезонну профілактику фонтанів. В умовах карантину комунальні служби Дніпра продовжують працювати у звичному режимі, зазначають у департаменті житлового господарства Дніпровської міськради. Першочергову увагу приділяють дезінфекції багатоквартирних будинків. Найперше – тим домам, де проживають мешканці з підозрою на COVID-19. Водночас комунальники капітально ремонтують і зводять з нуля світло. Лофори міняють систему водопостачання у школах і дитсадках. Триває і озеленення Дніпра. За два весняні місяці у Дніпрі висадили понад 1000 дерев. Также начат капитальный ремонт котельной на жилом массиве Тополь, та которая размером 4-этажный дом. Нор, и там будут установлены новые энергоэффективные горелки и позволят экономить до 30% газа. Ну, кроме этого, продолжается ремонт жилого фонда. Виповнен капітальний ремонт 25 кровель, 5 ліфтов, 3 ліфта больничних. З
Стріляв і погрожував перехожим у прямому ефірі. У Дніпрі 15-річний дніпрянин влаштував пальбу з вікна багатоквартирного будинку. Так неповнолітній вирішив розважитися та похизуватися. Як з'ясували правоохоронці, він взяв травматичний пістолет у батька і почав стріляти. Одночасно транслював відео у соцмережі. Подробиці далі у сюжеті. Та мені похуй. Смотрите сюда. Сергей Абрамов. Андрій мешкає у будинку на привокзальній всього декілька тижнів, тому до сьогодні не підозрював, які в нього сусіди. Каже, на власні очі стрілянину не бачив і не чув. Тому про те, що сталося, знає лише з чуток. Сусіди мені нічого не розповідають, бо в мене немає часу з ними якби общатися. Тут ті, що виходять на перекур, тут казали, що хтось щось стріляв, там була вона форточка побита, але більше нічого не знаю. Бачив, що приїжджали поліцейські, і сьогодні ваші колеги казали, що тут хтось щось стріляв. Не були свідками інциденту і інші сусіди. Одні були у від'їзді, інші на роботі. О, я не знаю, в мене не було. Я тільки в інтернеті бачила. Тільки сьогодні приїхала. Я не знаю, вам нічого сказати. Я на роботі був, якраз на сутках. Я не бачив цього происшествия. Без поняття, извините, нічим не можу допомогти. Проте хтось таки бачив та чув постріли і зателефонував до поліції. На місце прибули слідчо-оперативна група, працівники карного розшуку та дозвільної системи. Вони встановили, що 15-річний підліток перебував вдома сам. Взяв у батька травматичний пістолет та почав стріляти з вікна квартири на другому поверсі. Поліція вилучила зброю та знайшла біля під'їзду гільзи. Хлопця затримали. Треба провести відповідні слідчі дії. І після того ми вже будемо розуміти, чи дійсно ми будемо направляти цей матеріал до суду, чи ні. В будь-якому випадку це неприпустимі дії, і ми зареєстрували кримінальне провадження. Однак уже ввечері 7 травня неповнолітній стрілок був удома. За інформацією речниці Нацполіції в області, підлітка відпустили після розмови з батьками. Батькам загрожує штраф, щоправда символічний, від 850 до 1700 гривень. Кристина Малікова, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий». Нехай свята будуть безпечними і вдалими, хоч і вдома на карантині. І не забудьте подякувати тим, хто здобув нам мир. На цьому в мене поки що все. Залишайтесь з «Відкритим» і до нових зустрічей!